Приміська автостанція «Південна». Сьогодні квиток на автобус «Маріуполь-Ялта» коштує півсотні гривень. Із понеділка подорожчає на 5. Пані Олена саме сіла в транспорт, каже, прямує додому до селища Азовського. У місто ж приїздить час від часу по продукти та в аптеку. У нас магазин в селі дома дуже дорогий, дорожче, ніж в місті. А вижити-то на 1700 пенсії з кусочком, як-то місяць треба. Звісно, тяжело вижити на ці подорожання. І подорожання хороші. У пенсіонерів пільги, проте після підвищення вартості проїзду навіть зі знижкою послуги приміських автобусів будуть занадто дорогими, скаржаться пасажири. По пенсіонному їжджу. 50 гривень стоїть проїзд? 28. Якщо зараз він подорожає двоє, то це тоді взагалі. Так я хоча б за 60 рублів туди і обратно, так? Це дорого буде. А ось житель Мангуша пан Олексій не проти подорожчання. Говорить, 5 гривень різниця – невеликі гроші. Все дорожає. Бензин дорожає, комуналка дорожає. Ну і от і не дорожає. Що робити? Як їздили, так і будемо їздити. Куди діватися? Вартість проїзду зростає, а ось якість послуг не покращується, вважає житель Мелекіного пан Володимир. Все би ушне, все старе. Налог не стільки. 2,54 рубля беруть за білет. За то, що купити білет тут. Так я з Мелекіного доплачу 18 рублів, а тут доплачу 20,50. Ще 2,50 я плачу за білет, за те, що купив в касі білет. Це як пенсіонер. Водії ж запевняють, за станом машин стежать, а збільшення вартості проїзду пов'язують із підвищенням цін на пальне. Обслуговування теж все дорого, звісно. Запчасти дорогі. Запчасти, во-первых, некачественні, а ще й дорогі. Тому все одно к одному. У компанії перевізнику пояснили, змушені збільшити вартість проїзду. В першу чергу дорожання дизельного топлива, яке з января по, от, наприклад, 26 февраля ціна повисилась на 10%. Крім цього, це мінімальна заробітна плата, стоїмо запасних частей, автошин. Востаннє ціни на цих приміських маршрутах піднімали декілька років тому, додали представники компанії. Анна Слюсарева, Володимир Безоблюков. Інформаційна програма «Дзеркало».